Стало відомо, де мешкає український бубер, який кошмарить військові заводи окупантів на російській території. Збір на цю зброю для української розвідки почали ще рік тому і назбирали 15 мільйонів гривень. За всі свої бойові завдання бубер покусав оборонку росіян щонайменше на 700 мільйонів доларів, розказують у фонді «Повернись живим». Зараз волонтери відкрили ще один збір на 230 мільйонів гривень. Який він бубер, що мешкає у блекбоксі, розказав із один із співробітників головного управління розвідки. Зараз я вам покажу і розкажу, що знаходиться в блекбоксі. Це військомотник українського виробництва UG-26 буде здатний знищувати цілі на відстані до 800 км. Даний ворожуючий боєприпас здатний знищувати важливі військові цілі противника на оперативно-тактичній та стратегічній глибині. Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника.